Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Юрій Буглак, член ЦВК та за сумісництвом експертіз блоку Петра Порошенка, виїхав з нашої країни до повномасштабного вторгнення і з того часу не повертався. Він і досі на посаді, попри те, що постійне проживання за межами України є підставою для втрати повноважень за законом про Центральну виборчу комісію. Зазначимо, що він виїхав з України за 12 днів до повномасштабного вторгнення Росії і відтоді не повертався, живучи з родиною в американському штаті Флорида поблизу Майамі, та протягом усього 2022 року отримував зарплату й інші виплати. Сумарно йому нарахували 1,5 мільйона гривень, в тому числі матеріальну допомогу з держбюджету для вирішення соціально-побутових питань. З весни 2023 року член ЦВК взяв декретну відпустку зі збереженням посади. Нормально чинуше влаштувався і нібито все законно, мало того, що зарплату отримує, так ще й виплати, скористався випадком і чилить собі, та не стосується його ані війна, ані проблеми в країні. В Україні Буглак має під Києвом 4 земельні ділянки загальною площею майже 50 соток, володіє 2 будинками на 390 85 квадратів у Вишгороді та селі Хотянівка Вишгородського району, а також 2 квартирами в центрі Києва та на Подолі. Ще 2 квартири в столиці має його дружина, дані про це обліковуються в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Буглак також у 2018-му декларував, що має готівкою 990 тисяч доларів, 725 тисяч гривень та 120 тисяч євро. Маючи такі статки, може варто повернутися та займатися прямими обов'язками, а не відсиджуватись за кордоном. Можливо, він думає, що літаки не літають. Так, на цей випадок є альтернатива і колеги, які регулярно катаються за кордон в робочі поїздки. Прикро те, що війна скінчиться, а такі псевдопатріоти повернуться в Україну, як ні в чому не бувало. Нагадаємо, 14 лютого, через 2 дні після виїзду в Буглака, президент Володимир Зеленський закликав усіх представників держави повернутися протягом 24 годин в Україну. На думку члена ЦВК, це його, схоже, не стосувалося. То тепер, схоже, на повернення в Україну Буглак може й не розраховувати, якщо не виконав зобов'язання перед главою країни. Зазначимо, однією з підстав дострокового припинення повноважень члена ЦВК є вибуття на постійне місце проживання за межі України. Згідно з пунктом 6 цієї статті, подання про це вносить голова комісії президенту. Голова ЦВК Олег Діденко в коментарі українському виданню сказав, що для того, аби застосувати цю норму закону для припинення повноважень члена комісії, його вибуття на постійне місце проживання за межами України має бути офіційно підтверджене відповідними органами. Зокрема, це має зафіксувати Державна міграційна служба та Державна прикордонна служба, поставивши відмітки про вибуття у паспорті. Сам Юрій Буглак у коментарі українському виданню, яке зробило про нього розслідування, заявив, що має особисті обставини для проживання за кордоном і, на його думку, він не порушував українських законів, бо виїхав до вторгнення, а з його початком ЦВК перейшла на дистанційну роботу. Ой, бідося, так боїться повертатись в країну, де триває війна, що толком і не зміг відповісти на питання та дати достойну відповідь. Що цікаво, наступного дня після публікації журналістського розслідування він написав заяву про складання повноважень. 25 серпня вона надійшла до апарату Верховної Ради. Нині заява на розгляді в Комітеті з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Не виключено, що заяву він написав не з власної руки, а через вплив своїх колег, адже, як відомо, Буглак – екс-член партії блоку Петра Порошенка. Народний депутат Віталій Безгін та член цього комітету вважає, що ця заява є юридично нікчемною, оскільки Буглак мав би надіслати її на ім'я президента України, який робить подання до парламенту про звільнення члена ЦВК. Що стосується звільнення Буглака на підставі закону про постійне проживання за межами України, Безгін вважає, що це складний варіант, оскільки таке звільнення не регламентоване в законодавстві, треба щонайменше мати інформацію, як довго він відсутній в Україні і як довго він проживає у США. Таким можновладцям, котрі вирішують свої особисті проблеми за допомогою корочки, не місце в апараті ЦВК та Верховної Ради, адже зрадивши один раз, зрадить ще більше. Сподіваємось, в найближчому майбутньому його все ж звільнять з посади та залишиться Буглак у розбитого корита. Радимо шукати роботу в США та допомагати нашій країні перемогти війну. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.